Очаков ТВ представляет. Вітаю, дорогі друзі, український блогер на зв'язку з вами. Я дуже задоволений та радий тій події, яка відбулася. Підписники каналу Очаков ТВ назбирали кошти і мені ці кошти передали через канал Київська Русь. Я обоєм, вибачте, не можу підібрати слів, мені трошки тяжко це робити. Обоєм дуже вдячний Очаков ТВ та Київська Русь за те, що назбирали кошти, передали мені їх, і я зміг купити Starlink. Я не можу вам всього Starlink показувати. Ну, ось частина, бачите, є. З вчорашнього дня ми нарешті маємо свій інтернет, і це нам дуже допомагає. Також я купив ще роутер Xiaomi-овського такого, да. Я, як це буде українською мовою, не знаю, приймав участь в боях під Курдюмовкою, звільнення Курдюмовки. Трошки невдало, є легке маленьке поранення. Ну, це херня. Дуже вдячний, що є небайдужі люди, підтримка блогерів, вона дуже важлива. Ви знаєте, що я хотів сказати? Ви всі читали і знаєте, що таке Сталінград. Мені чомусь здається, що Бахмут в разів 5 гірше, ніж Сталінград. Мені так здається. Тримаємося, бо ми того варті, і ми переможемо. Я маю надію на це. Під час бою так вийшло, що я втратив зарядні пристрої свого кльового рюкзачка, який мені передали Микола Рушниця та Ільдар з Дніпра. Дякую, до речі, українській спілці блогерів. Зараз завдяки тим коштам, які мені передали хлопці на Starlink, там я можу поповнюватися, якби мені в принципі вистачає. Ще хочу купити на ці кошти, які в мене залишилися, електронну зарядку цю мощну, аналог BioLife, як він там називається. Короче, планів, як у Наполеона. І це, бляха, важливо, дуже важливо. Вибачте, що так по-темному знімаю себе, але по-іншому, на жаль, не буде. Ще раз дуже вдячний підписникам каналів Очаков ТВ, Київська Русь, блогерам, які мені допомогли. Ваша поміч дуже важлива. В мене, не буду називати скільки людей, зараз багато людей під інтернетом. Тому що в Донецьку з інтернетом поганенько. Маю надію, що ви надалі будете підтримувати. Це важливо. Це піздець як важливо. І ще маю надію, мені не тільки Очаков ТВ і Київська Русь допомагали, мені ще допомагали канал Абсурдствія. Два планшети мені Сашко купив і мілочовку до планшетів. Ельдар з Дніпра допомагав грошима на цигарки, коли мене не було там. Я, блін, можу всіх не згадати. Ще одне, пам'ятайте про злобного Марка. Він крутий боєць і він крутий. Злобний Марк, наш блогер, да, який воює з початку війни. Я, можливо, когось не згадав, не обіжайтесь на мене. Просто все в голові шкарберть. Дякую. Я просто хочу завдячити вам. І ще одне прохання до підписників наших прокурінських блогерів. Є одна важлива справа, яка дійсно допомагає. Якщо у вас є вільний час і можливість, будь ласка, заходьте в церкву і моліться за нас. Це працює. Вмінь наших, на жаль, це 10%, 90% – це Бог. Просіть у Бога за нас. Всіх люблю, всім дякую.